Спадає напруження у зоні бойових дій. Без втрат минула доба і майже вдвічі скоротилась кількість обстрілів опорних пунктів Збройних сил, повідомляє штаб АТО. Від вечора військові нарахували 25 залпів, і всі вони гриміли на Донецькому напрямку. З гранатометів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці гатили по Пісках, Опитному та Красногорівці. Один раз на Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї був обстріляний Чармалик. З півночі і до ранку у зоні бойових дій зберігалась тиша.